початком повномасштабної, мій дім попав під окупацію. Всі ті витяги з наказів, все залишилось там. І мій військовий квіток спалили в ТЦК, як це було на початку. Я на собі відчуваю ту вагу броніка. Не вистачає тої форми. От тоді почалась для мене така війна, якої я ще не бачив. Основну таку задачу для себе поставив, щоб не підпустити близько ворожу піхоту. Пане Олеже, сьогодні будемо говорити, власне, про вашу історію, про ваш бойовий шлях. Коли він для вас розпочався? Ще починаючи з 2014 року, чи приєдналися до лав Збройних сил України вже під час повномасштабної війни? Почався з 2015 року, з самого початку, з лютого. До початку АТО я працював в Криму, в турецькій компанії. Ну, якби була перспектива якась. Потім цього лишився. От. І в 2015 році пішов, мобілізувався, попав в 25-ту бригаду. Це десантна бригада. 14 місяців по мобілізації на Авдіївському напрямку. Ну, там так, щось середнє між Авдіївкою, Песками. Це було АТО, це зовсім інше. Це не можна зараз порівнювати тоді і ту війну, яка зараз. Потім, після звільнення, я довго не просидів. Не зміг я так от з армією покінчити назавжди. Ну, якби через півроку підписав контракт з другим окремим танковим батальйоном. Тоді дозволили підписувати піврічні контракти. У мене було два контракти такі. Цікава тоді була робота. Це був 16-17 рік. Звільнявся з посади командира танкового взводу. Потім ще була служба, ну, тилова. Я не буду казати, що то за підрозділ, бо то було вже не цікаво. І, на жаль, зараз в мене не залишилось жодних документів з цього підрозділу, бо з початком повномасштабної мій дім попав під окупацію. Всі ті витяги з наказів, все залишилось там, і мій військовий квіток спалили в ТЦК, як це було на початку. От. Що зміг документи, які підлягали восстановленню, це восстановили. Ну і зміг мобілізуватися з початком війни, це квітень місяць. Дуже люблю техніку. І от коли я перший раз заліз в башню, комбат мені каже, будеш командиром танку. Кажу, якось познайомте спочатку, познайомити. Перший курс мені зайшов за неділю. От я лазив всюди. От мені було цікаво, що там за ці АЗРи, тумблірочки, що кожний за що відповідає у наводчик, у навідника, у командира, що як він заводиться, як він їде, як це все працює. Машина сподобалась. Я її вивчив дуже швидко. Ну і так пішло-поїхало. На полігоні трошки потренувалися, поїздили. Потім почав брати на себе відповідальність, скажімо так, не тільки за свою машину, за свій екіпаж, а ще й через радійку хлопцям допомагав, там справа, зліва, там то все, це, на цих маневрах. От. І в розташуванні безпосередньо брав на себе відповідальність за тих хлопців, які мене оточують, це мій взвод. Пізніше мене поставили на посаду зводника. У 2015-му як для себе ухвалили рішення, що хочете йти в АТО? Відчував, що я маю в цьому приймати участь, бо це моє. І в мене забрали кусок мене, такий великий. На той час в мене забрали роботу, перспективу, Донбас. Там залишились мої рідні і по цей час. От. І мені хотілося, дуже хотілося щось змінити і скоріш це все закінчити, але, на жаль, це затяглося на довгі роки. В 17-му контракт закінчили, так? І далі що? Далі гражданка. Спробував влаштуватись в таку армійську структуру, але щоб бути біля дому. Але тилова служба – то зовсім інше. То, ну, взагалі не можна порівнювати з нулями, з передком. Там треба служити, а там воювати. Служити? Ні, ми так не домовлялися. Це тяжко. Потім все ж звільнився, поїхав опановувати Польщу. Ну так, цікаво було помандрувати, що там, як. Дружина теж підтримала цю ідею, приїхала до мене там
гості каже: ні, давай, беремо дітей, переїжджаємо, значить, поживемо трошки по-європейськи. Ну, тобто повномасштабна війна застала вас з родиною саме в Польщі, за кордоном? Так, саме в Польщі. І якраз в той момент, коли я вже так був настроєний, воно мені дуже тяжко заходило, бо не дома. От все є. Житло зняти на вигідних умовах. У мене є автомобіль, в мене є собака, в мене є родина. У мене є класна робота і такий маленький свій бізнес. От наче все є. І я вже почав визнавати, що, ну, може, тут затримуюсь ще надовше. От, бо діти вже там вчилися, все, ну, всі володіють польською мовою. Ну і тут починається війна, і, знаєте, воно переклинило. От 24 лютого, я пам'ятаю, от, прийшов на роботу, і я нічого не можу робити. От, я не знаю, як це пояснити, але я на собі відчуваю ту вагу броніка. Як не вистачає тої форми. Почав якби затикати свою совість тим, що почав волонтерити. Я попросив у хазяїна фірми бус Дукато. Ми з хлопцями там організувались, хто в Кракові живе, там гуманітарку на границю, там перевантажували в інший транспорт з України, і так ми до границі, вони по Україні, і так возили. У одного хлопця склад в Кракові, у другого там в Чемишлі біля кордону. Потім я розумію, що це все не те, я займаюся не тим, я не тут маю бути, там страждає мій народ. Я маю бути з тим, з ким я там ріс в одному дворі зі своїми сусідами. Все ж почувався некомфортно. Ну і так, дружина теж на мене дивиться, ну я ж все розумію, можу нічого не казати. Склав речі, поїхав, ну що. Дружина лишилася з дітьми в Польщі, лишилася, так? В Польщі, але теж її надовго не вистачило. Після поранення вже, як потрапив в госпіталь, вона до мене приїжджала. Ну, каже, що, я хочу переїжджати. Я не питаю, я ставлю тебе перед фактом. Куди переїжджати, нам нема. То ти думай, а ми поки зберемо речі. Повертаючись до вашого вибору вже, скажімо так, да, покинути волонтерство в Польщі і повернутися в Україну під час повномасштабної війни, починати захищати. Які були перші дії? Куди пішли, куди поїхали? Я спочатку, ще будучи в Польщі, розмовляв зі своїми побратимами з танкового батальйону. Ну, пояснив ситуацію, що все, хочу їхати, як, що, куди направити, підкажіть, бо вже ті хлопці, з якими я був в танчиках, вони по інших підрозділах. Хтось так само в танчиках, з танчиками продовжив працювати, хтось займається чимось іншим. От, мій комбат, він на початок війни був замкомандира бригади, от не пам'ятаю якої, десь під Харковом, так само працювали з танчиками. Але ж в більшому масштабі. От, я дуже просився до нього, там хлопець казав, поможемо, ну, зробимо. Приїжджаю в Запоріжжя, воєнкомат, ну, документів моїх нема. Все спалили, поки їх довго їхав. Все спалили, ну, що зробиш? Тоді знищували все, щоб не досталось ворогу. Mm-hmm. Я розумію, зла не тримаю. Але понадобилось багато часу, щоб це все відновити. Присилали хлопці документи, на основі тих записів зробили новий військовий квиток. Ну і поки це все відновилося, там вже штат укомплектували і просто не було місць. Кажу, та що, ну давайте там, де треба, ну а що робити? Ну, підеш 6-й стрілецький, не знаю, що це таке, але що, воюють. Ну давайте туди піду. Ну так і попав. На якому напрямку були? Спочатку ми заїхали на напрямок Великої Новосілки, це трошки на схід по Запорізькій області, там Донецька область. От, спочатку були там. От, ну, батальйон зазнав великих втрат, на жаль, 1 квітня. Тоді ми приїхали замінити цих хлопців. От, і тоді вже
ворога трошки відсунули від того села, де ми розташувались на початку. І ми були як такий резерв свого роду. Але побули ми там недовго, нас перекинули на Авдіївський напрямок. От тоді почалась для мене така війна, якою я ще не бачив за всі ті роки попередньої служби. Це була така інтенсивність боїв, обстрілів, що не було часу не то, щоб поспати, а нормально посидіти, покурити, попити кави. Та яка кава? Ну, вийшли на нулі окопуватися. Окопались з першим сонячком зранку, вже починаються обстріли. Стріляють там і міномети, і арта, і, ну, там, і авіація. Потім вони починають сунутись, пробувати тиснути пішки. Отримують відповідь, відходять, і все заново, аж до самого закату. Можливість підійти на ці позиції, щось підвести, там, або на заміну когось прислати, або там ще щось. Тільки вночі, так, після так, часу ночі, ну, вони, може, і не люди, але ці біологічні істоти теж хочуть спати. І в них арта трошки вночі притихає. От, була можливість тільки так. Ми розуміли, що якщо когось поранить або ще щось, то поки день, може бути таке, що тебе навіть не буде можливості нормально евакуювати. Виходили. Шостий стрілецький — це взагалі не пов'язано з танками. Як змінили і як пехота, давалося вам? Це піхота. Це було для мене нове. Ну, як давалося? Це тяжко і страшно. В танчику трошки інакше відчуваєш бой. Коли прильот рядом з танчиком — це одне. А коли ти нічим не захищений, крім того броніка і каски, і це сипеться просто зранку до вечора, це трошки інше. І ближній контакт — це не йде ніяке порівняння. За яких обставин і куди отримали поранення? Це було вже близько, так, під вечір. Цілий день тих обстрілів, боїв, вони сунулись по тої посадки. Ну і, на жаль, сусідні ВОП вони прорвали. Нас на ВОПі теж залишилось там небагато. Ну і поступила така дурнувата команда. Справа в чому, резерви вже забрали. За нами не було резервів. І треба було якось хлопців розподілити. Тобто половину нашого ВОПу, кажуть, збираємось, їдемо, значить, відбивати свої позиції, ті, які прорвали. Під'їжджає за нами техніка, це були танчики. І це були віджаті танчики з зетками. Ну, трошки не вийшло. Тоді нас засікла їхня розвідка. І по нам відкрили мінометний вогонь, потім наш танк, на який ми запригнули як піхота, його підбили. Міна влучила поряд з танком, порвала ноги трошки. От. Втратив можливість ходити. Ну, ще так з півгодини, може трошки більше, ми давали бой. На жаль, тоді загинули хлопці. У нас залишилось з того екіпажу разом з танкістами, що, ну, на той машині, що були, залишилися вдвоєм з хлопцем. Так з ними вибирались. Заїхали, ну, встигли заїхати в таку посадку. Вона прострілювалася. Танк, на жаль, забтурили. Екіпаж загинув. Там навідник вижив, але я не знаю, він якось мимо нас пробіг. Куди він дівся потім, я не знаю. Ну, знаю, що вижив. От, і вдвох з ним потім вибирались, бо розуміли, що допомоги вже не буде за наше місце положення, що ми там, ніхто не знає. От. Але на позиції поряд якраз підійшла наша розвідка, там хлопці. Ну, і ми почали виходити. Це теж було під обстрілами. Це відкрита місцевість. Коли отримали поранення і зрозуміли, що не можете рухатися, так, а бій треба продовжити вести, які були думки? От що перше думали, що робити? Я
зберіг можливість аналізувати ситуацію. Якби мій розум так ще чітко, як тоді, ніколи не працював. Там не було ні паніки, нічого. Страшно перед подіями, перед боєм. А вже в бою ти починаєш думати, як вижити, що робити, куди піти, яку позицію зайняти, як це зробити. Ну, тобто починається така собі математика. Щось там вираховуєш собі, щось там придумаєш. Думки були які? Так, подивися на ноги, ага, вона на місці. Щось я її не відчуваю. Так, з того танку скатився, поповз до найближчого окопу там. Основну таку задачу для себе поставив, щоб не підпустити близько ворожу піхоту. Тобто, то БК, що в мене було з собою, оце я мав економити, я мав якось не стікти кров'ю, не виключитись, ну, контролювати себе. І просто тримати ту позицію стільки, скільки буде потрібно, поки не прийде або допомога, або якось появиться якась інша можливість. Ну, іншого виходу не було, треба було там знаходитись і прикривати. Це лівий фланг наш. Така ще незручна була позиція, вона якби кутом сходилась. І ми були в самому тому куті, а по обидві сторони окупанти. Потім зайшли наші розвідники, і вони нас не побачили. Але мій побратим, який зі мною був, він побачив, каже, ну щось треба рішати, бо далі нічого з цього не вийде. І почали трошки висувати. Ну, ходити нормально я не міг, але ще на адреналіні. Я розумів, що це адреналін, і мені треба, поки є можливість, поки я повністю не впав, якось рухатись. Ну, так. Повзки перебрались через трасу, через ту дорогу, там трошки підводився на ноги, 2-3 шага падає, 2-3 шага падає. Ну, так ще близько кілометра було. Побратим від мене не відходив. Як? Ну, каже, цепляйся, щоб погнали. Далі вже я відчуваю, що все, сили закінчуються, я от руку йому за броник. Ну, що кажу? Пішли потрошки. Так дійшли до сусідньої посадки. Там вже була машина нашої розвідки. Вже багажник так от у хлопці запхали, бо сам уже не міг залізти. Закидали зверху от, всім, що у них було. Дочекались, поки вони вернуться з нулів, та й поїхали. В Авдіївці вже була машина швидкої допомоги. Так, поїхали. Далі там довга реабілітація така. Пане Олеже, вже після поранення, коли вже стали на ноги, так би мовити, чи знали, куди далі будете їхати? Чи повертатися на нуль, чи продовжувати вже тилову службу, наприклад? Так, я розумів, що ніяких більше штурмових підрозділів, піхоту я просто фізично не потягну, бо там мають бути швидкі ноги. Чим швидше в тебе ноги, тим більше в тебе шансів залишитись живим. І я не хочу, щоб хтось, через те, що я повільно ходжу, хтось залишався, хтось мені допомагав, хтось витягав. Я цим буду підставляти хлопців, хто поряд. І я просився в аеророзвідку, в деякі підрозділи. Але ж так само, аеророзвідник, що це таке? Це хлопці виходять з тими дронами на ті самі нулі. Може, не в тих самих окопах, але поряд. І якщо їх помічають, тут потрібні швидкі ноги. І всюди відмова, бо ти не бігаєш. Так залишився, ну, мене перевели в ТЦК, це раніше було воєнкомат, зараз називається територіальний центр комплектування. Зараз в роті охорони займаюся охороною військкомату. Ну, хлопці у нас ще там повістки розносять такі самі. Пане Олеже, а власне, як ставляться до вас, до ваших побратимів, оскільки це також входить ваші обов'язки, так, роздавати, зокрема, і повістки? Як реагують цивільні і чи були, наприклад, конфлікти, чи взагалі виникають такі ситуації? Так, конфлікти досить часто виникають. Ну, загалом люди розуміють, що до чого, що це вже хлопці, які воювали, але дуже багато людей, які
Досі думають, що прийшла людина з воєнкомату у формі з повісткою, це значить, то тилова криса, яка купила собі посаду, і, значить, хочуть, щоб хтось воював замість неї. Ні, це не так. Зараз повістки розносять люди, яких перевели до рот охорони. Роти охорони, ну, вони належать до воєнкомату, але, ну, ні, ми не воєнкоматовські. Ми якось як окремі такі. І ця робота вся лягає на нас. Це ті хлопці, які так само після нулів, вони з пораненнями, вони після реабілітації. Зовнішньо людина може виглядати, ну от у нас хлопці, хто працює з повістками, він здоровий, сильний, так виглядає. Але ніхто не знає, скільки осколків у нього там в позвоночнику, скільки нервів в нього залишилось перебитих. Це ж зовні не видно, ну, як у людини там рука працює або не працює, вона в нього є, значить все, він здоровий. Люди на вулиці дуже часто так думають, що ти бик здоровий, але щось ти не на своєму місці, що ти тут бумажки розносиш, а не воюєш. Ну, багато хлопців не один рік воюють, а тепер, ну, виконують таку роботу, так? Да? Перед нашою розмовою ви зазначили, що ще трохи продовжуєте волонтерити, так? Так, тут трошечки більше часу, ніж на нулях, і я маю можливість ще щось робити. От я от в цей момент відчуваю, що я ще щось можу, для чогось я ще можу бути потрібний. От, і в мене дружина має зв'язки там з польськими волонтерами, з українськими там. Вона збирає хлопцям сухпайки, там щось по медицині, щось там, ну, такі всякі речі. Я це все тут отримую і маю можливість розвозити по підрозділах, де кому що потрібно. Ви зазначили, що маєте будинок в Кам'янському, так? Що з ним, чи знаєте? Не знаю, його більш не існує. На жаль, від села нічого там не залишилось. З початку війни там не скінчалося бомбардування. Його крили всім, чим тільки можна. І останнім часом село було так тільки наполовину під нашим контролем. Половина села займали російські війська. Ну і як вони завжди люблять робити, це мародерство. Знайомі з сусідів моїх, там хто залишився, там буквально кілька людей на все село, ну, розповідали, що так під'їжджала машина, грузовик, все, що вціліло в тих стінах, все воно все ось увозилось. Ну, на жаль, ну так. Після перемоги будете відбудовувати чи вже не плануєте туди повертатися? Планую. У мене є діти, є для кого відбудовувати. Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову і дякую вам за вашу службу. Та, будь ласка, звертайтеся.